по копієчці і вже бронежилет. Ще один воїн відчує підтримку і збереже своє життя. Сьогодні Чернівецький багатопрофільний ліцей номер 11 «Престиж» провів ярмарку. І всі вилучені кошти направить на Збройні сили України. Деталі в сюжеті моїх колег. Сьогодні у багатопрофільному ліцеї номер 11 – престиж, святковий день, якщо можна так сказати, звичайно. То діти разом із вчителями збирають кошти на Збройні сили України. Серед багатьох воєнних буднів, коли відбувається дистанційне навчання, коли школа тиха, завмерла і оживає, з тими дзвінками, які ще традиційно даються техперсоналом. Сьогодні, направду, свято. Свято спілкування, свято любові, свято добра. Кожна дитина долучилася до дійства, хто чи міг, і все для майбутньої перемоги. Хтось приніс якісь речі в подарунок, і ми передамо волонтерам. Хтось приніс смаколики, які купили в магазині, для того, аби нашим захисникам було трошки комфортніше, трошки тепліше. Це наше вітання. Діти намалювали багато листів побажань. Ну, а всі зробили дуже гарну справу. Ми всі показали, на чиєму ми боці. І показали, що ми можемо робити чуда. А ці чуда називаються перемога. Організатори свята провели екскурсію телеканалу «Чернівці». Зараз ми презентуємо її вам. Це у нас локація перша «Зроби своїми руками», де діти приносили свої вироби, от бачите, це вже рештки, і могли продати. Локація 2 «Скоштуй і допоможи». Батьки, діти сьогодні впродовж дня мали можливість запропонувати на підтримку воїнів ЗСО свої смаколики власного виробництва. Далі третя локація «Плати і допоможи». Цікаво те, що локації знаходяться недалеко одна від одної, тому діти можуть поласувати смаколиками і повернутися до плетіння сіток. І все для перемоги. Зараз ми знаходимося на локації номер 3 «Плати і допоможи». А упродовж дня діти мають можливість рухатися від смаколиків до іншої локації. Тобто сама ідея була цікавою, і я думаю, що на сьогоднішній день ми зможемо внести суттєвий внесок, нашу частинку, нашої любові, серця для наших воїнів ЗСУ. Тут ми маємо четверту локацію під кришміткою «Поклади і допоможи», де батьки, діти можуть долучитися, приносивши шкарпетки, натільну білизну, засоби гігієни, а також чай, каву та смаколики. Оце сьогодні результат сьогоднішньої нашої роботи. П'ята локація – «Слухай і підтримай». Упродовж дня лунала українська музика, сучасна та народна. Діти підспівували і охоче долучалися також перехожі. Усі зібрані кошти відправлять на потреби Збройних сил України, а для дітей цей день запам'ятається надовго. Адже прививати розуміння, допомагати та співпереживати один одному – одна із головних місій школи та загалом виховання діток. Це був дуже-дуже класний і насичений день. І ми отримали дуже цінні, цікаві, гарні емоції. Це допомога нашим захисникам, гуманітарна допомога, грошова допомога. Я би хотів сказати, що дякую від цього нашого класу, що це таке розбавлення емоцій під час війни. По крихті і вже бронежилет, вже один воїн відчує підтримку і збереже своє життя. Заради себе, своїх рідних, заради нас, українців. Сьогодні ми всі збираємо по крихті, кожен зробив свій внесок. І цей внесок тобі, Україну, тобі, кожний захисник. І з великою дякою ми сьогодні говоримо, дякуємо нашим ЗСУ. Ми підтримуємо вас. Ніна Бернацька, Діана Чігак, телеканал «Чернівці».